Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада», «Політика.UA» продовжує наш ефір, і ми будемо говорити про новації в сфері медицини. Це питання обговорюємо разом з експертом з медичного права Олександром Гришаковим. Він зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Олександр, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, таких новацій понад 30, які очікують українських пацієнтів вже в цьому 2021 році. Ну і насамперед розпочнемо з найголовнішого. Уряд планує запровадити електронний кабінет пацієнта. Що це означає, які переваги? Електронний кабінет пацієнта – це такий ресурс, тобто це платформа, де лікарі будуть вносити інформацію щодо кожного пацієнта, про його стан здоров'я, про прийняті лікарські засоби, про відвідування тих чи інших лікарів, про результати діагностики. І це буде централізовано збиратися в одному кабінеті і фіксуватися. І потім кожен лікар, який, наприклад, пацієнт пролікувався в Києві, а потім поїхав, наприклад, до Буковелю, і там щось у нього сталося. Він потім звертається до лікаря місцевого в Буковелі, і той лікар вже звертається до кабінету і дивиться про стан самого пацієнта, які в нього були оперативні втручання, можливо, алергічні реакції. Тобто вся інформація буде зібрана. Це буде дійсно дуже зручно. Однак виникають дуже велике питання, як у юриста, як у споживача фактично, тобто, можливо, у пацієнта, а як буде зберігатися ця інформація? Угу. Чи вона взагалі... Для кого вона буде відкрита? Наприклад, пацієнт-лікар і той лікар, який тебе може лікувати в іншому регіоні. Так, а якщо з'явиться такий лікар, який захоче подивитися цю інформацію, так? Так. Можливо, ця інформація, яким чином може бути багато хакерів, які можуть цю інформацію... А потім яким чином використана проти цього пацієнта? Так, тому питань дуже багато щодо ефективності зберігання. Так, наскільки дієва буде система зберігання, контролю. І захист, по суті, власних даних. Захист. Так, це дуже важливо, оскільки це медична таємниця, тобто інформація про стан здоров'я самого пацієнта. Як вона буде використана, яким вона буде використана, це було велике дуже питання. Тому дійсно це новаційна технологія, новаційне рішення, однак питань дуже багато, які необхідно наразі вирішити для того, щоб дійсно ця процедура запрацювала. Угу. Тобто, наскільки я розумію, що сьогодні, буквально там січня з лютого місяця, цей електронний кабінет не з'явиться в кожного з нас? Поки що ні. Я впевнений, що поки що технологічно з інформаційних, комп'ютерних технологій, поки що не дуже вона така закінчена, ця процедура, ця програма. Тому в даному випадку я думаю, що це... Можливо, там протягом року цю інформацію, цю платформу вже запустять. Угу. Поки що, найближчим часом точно ні. Пане Олександре, уряд говорить про те, що цей електронний кабінет пацієнта буде інтегровано із сервісом «Дія». От ми заходимо до себе, наприклад, телефон, заходимо через «Дію», ми можемо побачити, там, є наш паспорт, там є там ще необхідні документи, які нам потрібно там буде представити тому чи іншому органі. Наприклад, це зовсім зручно, абсолютно, да? От таким чином, наскільки я розумію, через «Дію» можна буде зайти або там через інший додаток в свій кабінет. Так, дійсно, планується, що саме буде так. Однак інтегрувати – це дуже також технологічне рішення, і дійсно над цим необхідно попрацювати. Дійсно, програма «Дія», вона дуже таке новаційне рішення, воно вже запрацювало. І дійсно, додавши ще про стан здоров'я пацієнта, дійсно буде ефективна система. Однак, все ж таки, захист персональних даних, захист медичної таємниці, він залишається наразі відкритим. І ще, мені здається, залишається відкритим питання, власне, збереження цих персональних даних в електронному варіанті. Адже, наскільки я розумію, що сьогодні є картка, якийсь період часу медична картка, де записує лікар, наприклад, там, як потрібно лікуватися, записує діагноз. Ця медична картка якийсь період часу буде зберігатися. От, власне, коли дані вже будуть занесені в комп'ютер, от як зберегти оці дані вже на комп'ютері, щоб вони не зникли? Знову ж таки, це питання вже до розробників цієї програми. Більш того, зверну увагу на те, що ця інформація поки що буде записуватися щодо з первинної ланки. Тобто сімейний лікар, терапевт або педіатр буде інформувати, ту інформацію заносити в цей кабінет.
Поки що вторинна медицина та третинна поки що не завершена і реформування, і тому поки що їх ще не там не мають розуміння наші розробники, яким чином їх підлаштувати, тобто вторинну і третинну медицину підлаштувати під цю програму чи під цей кабінет пацієнта. Тому поки що, знову ж таки, повторюю, що ця інформація буде тільки первинна заноситися інформація. Тобто, первинна – це коли ми звертаємося до сімейного лікаря, до сімейного лікаря або терапевта, так. І ця інформація буде повністю вноситися. А якщо ви там, наприклад, захочемо звернутися до якогось там, більш глибокого, вузького спеціаліста, кардіолога, УЗД спеціаліста або там гінеколога, ця інформація поки що технологічна і технічно не вноситься. Немає можливості поки що. Ну, хочеться сподіватися, що найближчим часом ці питання будуть вирішені, адже зручно прийти на прийом до лікаря, а він відкриє твій кабінет, да, занесе туди дані, а потім ти можеш сам зайти, наскільки я розумію, в цей кабінет, і зрозумілою мовою, ну, хоча б набраними буквами, да, прочитати. Так. Адже зазвичай ми не завжди можемо розібрати почерки лікаря. Так, так. Дуже часто виникає питання, що, напевно, лікарі вчать, як не дуже розбірливо писати ще з студентських там, для того, щоб ми не займалися, мабуть, самолікуванням, так? Так, так. А, пане Олександре, але ще низка новацій, які очікують нас, ну, зокрема, електронний лікарняний. Ми говорили про його впровадження в життя ще з минулого року. А не знайшлося, скажімо так, належної технічної, мабуть, супроводу належного технічного для того, щоб впровадити в життя ще минулого року. Ну так чи інакше, ми наблизилися до цього. Уряд говорить про те, що електронний лікарняний вже має діяти з 2021 року. Ну, дійсно, і ще в тому році, ще в лютому місяці, цей електронний лікарняний, ця процедура повинна запрацювати, а вже дієво планувалося, що почне працювати з квітня місяця того року. Однак, поки що авізи і нині там, ця ситуація поки що не змінилася. Будемо плекати надію про те, що саме в цьому році ця система запрацює, і дійсно всі лікарі, знову ж таки, зрозуміти, лікарняний, електронний лікарняний та кабінет пацієнта, вони будуть взаємопов'язані між собою, ці всі дві програми фактично. І тому в даному випадку, якщо буде запрацює сам кабінет пацієнта, то в цьому випадку і підв'яжеться сама, тобто підлаштується ця система з електронними лікарнями. Тобто, це, допоки дійсно, не буде створено електронний кабінет пацієнта, не буде електронних лікарняних? Ну, тобто це буде незрозуміло взагалі, звідки, як і таке інше. Тому в даному випадку дійсно ці дві програми, вони повинні працювати паралельно між собою, і тоді буде це дійсно ефективно. При цьому зверну увагу на те, що електронна лікарняний інформація вноситься щодо лікарняного, щодо конкретного пацієнта, і інформація відразу відправляється в відповідні фонди, фонди соціального страхування та пенсійні фонди, да, які потім вже нараховують відповідні компенсаційні там виплати. Знову ж таки, ця інформація, по моїй інформації, про те, що дійсно поки що пенсійний фонд вже готовий до використання цієї програми, тобто приймання такої інформації, а фонд соціального страхування поки що ні. Да, і тому фонд соціального страхування... А якщо мова йде, то потрібно підв'язувати обидва фонди, да? Обов'язково, да. Тому пенсійний фонд дійсно вже там підлаштований, а фонд соціального страхування ще необхідно їх навчати, технічно оснащувати для того, щоб вони дійсно запрацювали в рамках цієї програми. Ну, от, власне, яка буде, скажімо, процедура? От, наприклад, пацієнт звертається до свого лікаря, пролікувався, да, йому потрібно закрити цей лікарняний. Він не має там до нього доступу, він не переймається вже цими питаннями. Тобто лікар вносить цей лікарняний в електронному форматі і відразу направляє до пенсійного фонду, чи паралельно дублює його до роботодавця, де працює пацієнт? Дивіться, доступу дійсно не буде у пацієнта, як і зараз немає, коли... Щодо ну, зараз ми переходимо до лікаря, беремо цей лікарняний і відносимо роботодавцю. Да. Да? Потім роботодавець вже розбирається, куди далі направити.
Однак, відкриваючи лікарняний, сам лікар вносить відповідний реєстр, оскільки лікарняний – це є бланки відповідної реєстрації і звітності відповідної. Тому в даному випадку, коли вже буде формуватися електронний лікарняний, ця інформація вноситься в систему, і ця інформація буде передаватися відразу до фонду соціального страхування та пенсійного фонду, і відразу і до роботодавця. Це буде все робитися автоматично, і пацієнт тут задіяний не буде. Тобто, працівники задіяні тут не будуть. Фактично, сам лікар своїм, нажавши кнопку Enter, інформацію відправляє і роботодавцю, і фонду соціального страхування, і пенсійному фонду. Тому ця буде ефективна система працювати. Я надіюся, що дійсно це запрацює, і це буде дуже буде. Пане Сандре, ці заходи, наскільки я розумію, будуть абсолютно безкоштовними для українців? Тобто за рахунок бюджету електронізація, діджиталізація України, електронізація медичної системи, медичних послуг буде відбуватися? Ну, поки що не передбачені якісь додаткові додаткові виплати або плата, наприклад, від роботодавця. Тобто поки що не передбачена, і тому поки що це є дійсно безплатно, безкоштовно. Дивіться, ми говоримо про те, що це буде платформа там на гаджеті, да, у пересічного українця, який звертається до лікаря. Але ну, ми знаємо, там грамотність наших дідусів і бабусів, не всі вміють користуватися, ну, скажімо так, як завести нову програму на свій телефон. От, власне, як тут вирішувати питання щодо інформаційної грамотності населення для того, щоб такою послугою вже в широкому форматі могли користуватися українці? Ну, знову ж таки, поки що ця програма буде доступна для лікарів. Лікарі будуть вести цю програму, зрозуміти. Тому в даному випадку пацієнт звертається до лікаря. Лікар має, якщо він має відповідний доступ до цього реєстру, а доступ можна отримати тільки, коли лікар зареєструється, отримає відповідний електронний цифровий підпис, має бути відповідно доступ до цієї програми, отримує відповідні ключі, і тільки після того він має право вносити цю інформацію до цієї програми, до цього реєстру лікарняних. Пацієнт звертається до цього лікаря. Якщо є відповідні підстави для відкриття лікарняного, він вносить цю інформацію в реєстр, і ця інформація передається вже до відповідних фондів, да, і до роботодавця. При цьому він може повідомити, цей пацієнт може повідомити свого роботодавця або не повідомляти, оскільки ця інформація відразу попадає там до роботодавця також. Да? І відповідно до кількості тих там днів, коли буде знаходитися пацієнт на лікуванні, на лікарняному, в цьому випадку вже в залежності від днів буде нараховуватися відповідно також стажу його роботи, буде нараховуватися відповідна компенсація за лікарняні дні, тобто за дні, які будуть знаходитися він на лікарняному. Все фактично щодо електронних лікарняних, доступ самого пацієнта тут не передбачається особливо. Можливо, щось тобто, ще до електронного кабінету там все до навпаки. Там да? буде так, там буде працювати. Дійсно, там буде доступ кожного пацієнта, а до лікарняних не буде. До електронного кабінету доступ буде пацієнта. От, власне, знову ж таки, я повернусь до цього питання. От лікар, є певні вимоги, які дані має вносити в електронний кабінет пацієнта? Яку інформацію? Дивіться, я поки що не бачив сам інтерфейс цього електронного кабінету, і ніхто його, напевно, не бачив, крім розробників. Тому я не знаю, яку інформацію там буде саме туди вноситися. Обов'язково прізвище, ім'я, по батькові, анкетні дані обов'язково повинні бути. Прописка, контактні дані, телефони, таке інше повинно бути. Ну і при цьому інформація щодо стану здоров'я, лікування і звернення до відповідних. І листок призначень, відповідні діагностичні. Тобто інформація буде формуватися вже по мірі поступлення. Тобто за останні там 5-10 років ця інформація не буде акумулюватися, не буде додаватися до цього електронного кабінету. Буде вже поступово в такому поточному режимі буде інформація формуватися в цьому кабінеті щодо конкретного пацієнта. І пацієнт вже в залежності від своєї там
такої інформаційної грамотності, тобто чи має він відповідний планшет, смартфон або комп'ютер, він може перевіряти, наскільки правильно туди інформацію вносив той чи інший лікар. І якщо він вважає, що там десь була якась помилка допущена, або взагалі стандарти порушення якихось лікування, то в цьому випадку в нього є всі бажелі для того, щоб вже звертатися до відповідних державних контролюючих органів зі скаргами на дії цього, тобто на підставі буквально цього даних із електронного кабінету? Звичайно, звичайно, оскільки ця інформація буде вже вважатися як офіційна, і більш того, відповідно до, як анонсувалося, що ця інформація через 3 години після внесення вже не піддається коригуванню. Тобто передбачається, що якщо лікар вніс і через 3 години цю інформацію неможливо вже видалити з цього електронного кабінету. Тобто вона вже є фактично така сталою. І на підставі цього вже пацієнт може звертатися до відповідних установ, скаржитися на дії цього лікаря, який начебто з його боку, наприклад, неправильно його полікував або щось неправильно призначив. Пане Олександре, я пам'ятаю, були такі, можливо, поодинокі, можливо, ні, такі прикрі випадки, коли зникала б картка пацієнта, да, якщо лікар допускався якихось там медичних помилок. І для того, щоб замести свої сліди, просто зникала картка, да, і не можна було там повністю, скажімо так, відтворити інформацію, як лікар лікував, які були допущені помилки. Отут, мені здається, в цьому варіанті, коли буде, скажімо так, можливість доступу як у лікаря, так і пацієнта одночасно до його електронного кабінету, уже таких нюансів, неприємних випадків можна буде уникати. Так, це буде можливо так. Однак тут необхідно кожному пацієнту контролювати і дуже чітко дивитися, що саме дійсно, чи відповідає те лікування, яке було призначене в реальності, да, ті інформації, яка занесена в кабінет пацієнта. Тобто дуже часто буває таке, що пацієнту призначили, наприклад, аспірин, а насправді в кабінеті прописали, що дуже багато і процедур було проведено, і маніпуляцій, і лікарські засоби йому призначено інші, крім аспірину. І тому в цьому випадку, як це довести? А як це довести? Необхідно дійсно мати відповідне, тобто мати. Можливо, це фотографувати необхідно, відео знімати, аудіо знімати відповідно самого прийому пацієнта. Можливо, свідки повинні бути для того, щоб підтвердити той чи інший факт. Можливо, якісь пацієнту будуть видавати якісь, наприклад, листок призначення, там буде вказано тільки, наприклад, рецепти, і там вказано тільки аспірина. Насправді, в кабінеті там щось більше прописано. Тобто все це необхідно дійсно збирати на кожному етапі, на кожному кроці лікування і контакту з лікарем для того, щоб потім звірити з кабінетом пацієнта і потім вже доводити, хто був правий, хто був винний. Полегшити, тобто, дійсно збирати необхідну інформацію для того, щоб вже захистити себе максимально. Пане Олександре, полегшити життя українцям зможуть і електронні рецепти. Власне, з цього року вони мають бути запроваджені лише на інсулін та наркотичні засоби, а потім поступово на інші рецептурні препарати. Угу. Знову ж таки, це буде дуже буде так прогресивна інноваційна така технологія з електронний кабінет, електронний лікарняний і рецепти дійсно унеможливить. На мій погляд, це було зроблено для того, щоб дійсно покращити життя пацієнтам, полегшити життя лікарям, оскільки не потрібно записувати все це від руки. Вся ця інформація буде в електронному вигляді. Цю інформацію можна вносити дуже швидко, дуже якісно. Однак чиновники та розробники цієї програми все ж таки вважають, що це і дозволить зменшити рівень корупції, да, лікарів на місці, да, тобто більше зробити контроль якості медичних послуг, оскільки на місцях, наприклад, ми візьмемо, наприклад, глибинку, як кажуть, да, там область Закарпатську або там Івано-Франківську, Тернопільську, і там в місцях, там в селах лікарі, ну, невідомо, як вони там лікують.
І тому в даному випадку цей контроль, цей кабінет пацієнта фактично може сформувати такий аналіз якості наданих послуг, які надаються на місцях. І дійсно контролювати, можливо, впливати на кадри, впливати на якість медичних послуг, це дійсно дозволить. Я впевнений в цьому. Угу. Якщо дійсно ця система дуже ефективно запрацює. Ну, хочеться сподіватися, що протягом року вдасться все-таки технічно завершити ці всі варіанти, от, власне, створити таку платформу і запустити її. А ще уряд, ну, зокрема МОЗ, в планах забезпечити інтеграцію електронної системи медичної вітчизняної з іншими державами, державними системами та реєстрами, які діють в країні, ну, і за кордоном. Ну, а, зокрема, ми вже про дію згадували. Да, угу. Що тут має бути все ж таки інтеграція із системою Дія і не лише. Ну, дійсно, можливо, інформація щодо вакцинування буде відкрита для відповідних державних органів, наприклад, митних, прикордонних, можливо, для перетинання кордону ця інформація буде міститися в Дії, да? І або щодо інших стану здоров'я, оскільки, можливо, ну, ми сьогодні зустрілися з новими викликами, да, про весь світ говорить про масову масштабну вакцинацію. І найближчим часом хочеться сподіватися, що українці також почнуть вакцинуватися від коронавірусу. Однак, за інформацією, знову ж таки, уряду, поки що вакцин буде небагато. Тобто там 8 мільйонів громадян можуть провакцинувати, це перший етап, потім інший. І тому, можливо, цей кабінет пацієнта, там взагалі інтеграція з програмою «Дія» дозволить дійсно контролювати пацієнтів, які були вакциновані при перетинанні кордону з іншими країнами, для того, щоб дійсно бачити, чи наскільки люди вражені, як вони мігрують між собою, там контактують. Ну, мені здається, це один із пунктів оцього національного плану вакцинації, щоб мати чітке контроль. Відображення, да, власне, як буде відбуватися ця вакцинація, скільки людей вакциновано, які категорії відстежувати, для того, щоб, можливо, також уникати такої корупційної складової, що хтось там захоче за державний кошт і не входить в групу ризику вакцинуватися передусім. Ну, а, власне, з приводу вакцин проти коронавірусу, а в нас же ще ж залишається і загальна вакцинація населення від різних інфекційних хвороб, ну, от, зокрема, дітей. От, власне, хочеться сподіватися, що ця вакцинація також буде відображена в цих електронному кабінеті пацієнта. Ну, планується, що часом, так. Вона, правда, буде стосуватися це вже дітей, мабуть, від народження. Так, так. Знову ж таки, я повторюю про те, що це буде інформація поточно збиратися в цих кабінетах. Тобто дітей, яким вже зараз 10 років, наприклад, ця інформація не буде збиратися за останні 10 років. Угу. Ну і на сам кінець, все ж таки, персональні дані, да, які будуть збиратися в електронному кабінеті медичному, от як захистити персональні дані, адже ми бачимо, що час від часу наші персональні дані проникають в інтернет, потім з'являються якісь незрозумілі дзвінки із різноманітними пропозиціями. Ну, ця відповідальність повністю покладена на розробника цієї програми та власника, носія цього, тобто хто утримує цю програму. Можливо, це буде Міністерство охорони здоров'я, можливо, це інший якийсь департамент або державне підприємство, яке буде утримувати цю програму, функціонування і таке інше. Тому в даному випадку вони будуть нести відповідальність за захист персональних даних. І тому, якщо дійсно інформація буде витікати, вона буде, то в цьому випадку не слід звертатися вже з відповідними позовами до відповідних утримувачів цієї програми. Тобто або для розробників, або власників, тобто ніхто буде тримати і підтримувати цю програму в належному стані. Тому дійсно, якщо ви побачите, як пацієнт побачите, що інформація дійсно була, наприклад, витягнута з цієї програми, з цього кабінету, то в цьому випадку необхідно відразу дуже терміново реагувати та пресікати. Угу. Тобто ви, як експерт з медичного права, все ж таки пропонуєте, наприклад, якщо пацієнт звертається до лікаря на прийом, у варіанті вже електронного ведення твого кабінету медичного, все ж таки дублювати, да, ті приписи, які робить лікар тобі? Обов'язково. Обов'язково, оскільки це дозволить вам потім проконтролювати, що ваш лікар
писав в кабінет пацієнта для того, щоб потім вже звірити і, можливо, поскаржитися на дії лікаря. І взагалі не тільки поскаржитися, а просто запитати, а чому ви мені прописали одні ліки, а в кабінеті записані інші ліки? Да? Що відбулося? Яка помилка? Хто допустив цю помилку? Якщо лікар дійсно записує все по стандарту, по протоколу, затвердженому Міністерством України, а лікує по-іншому, виникає питання, а чому так? Чому саме призначаєте мені одні ліки, а вказуєте інші. Тому необхідно з цим розбиратися для того, щоб захистити своє здоров'я перш за все. Ну, а поки що залишається все ж таки з нетерпінням очікувати, поки уряд все ж таки запустить ці електронний кабінет пацієнта і електронні медичні висновки, тобто електронні лікарняні. От, залишається чекати, а потім вже навчитися цим користуватися і навчити інших всіх українців. Так. Адже доволі зручно, це за таким принципом живе, по суті, вся Європа вже давно, і хочеться також крокувати в ногу з часом. Тим більше, що ті останні виклики, пов'язані із коронавірусом, перед якими опинився весь світ і Україна, змусили нас все ж таки приходити до таких нових інноваційних стандартів, варіантів, як електронні кабінети, електронні платформи. Дякую за розмову. Олександр Гришаков, експерт з медичного права, був гостем нашого ефірного включення. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся з каналом Рада і будьте здорові!